У Києві відбувся об'єднавчий собор українських православних церков. На ньому обрали предстоятеля єдиної української помісної церкви. У період новорічно-різдвяних свят «Укрзалізниця» запустила ще один поїзд за напрямком Миколаїв-Київ. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас сьогодні працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Добрий день! П'ятнадцятого грудня у Києві відбувся об'єднавчий собор українських православних церков, метою якого було створення Української православної автокефальної церкви, затвердження її статуту та обрання предстоятеля. Участь в урочистому зібранні взяли як церковні ієрархи, так і прості миряни. Главою єдиної української помісної церкви обрали митрополита Переяславського та Білоцерківського Епіфанія. Дорогі українці! Шановна і високодостойна громада, яка зібралася на площі Святої Софії, котра є свідком найважливіших рядків літопису України. Саме така велична подія відбувається і сьогодні. На вулиці, кажуть, дуже зимно, але кожного з вас протягом кількох годин напруженого очікування, 10 годин, не втомлюючись, чекали український народ повідомлення. Це очікування гріли тепло ваших сердець. Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Пам'ятаючи слова Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб усі були єдині. Ми під час здійснення майже кожного богослужіння молимось за з'єднання усіх. І Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність. «Укрзалізниця» на період новорічних свят призначила додатковий поїзд за напрямком Миколаїв-Київ. Про це повідомили у прес-центрі компанії. До маршруту додали Херсон та Кривий Ріг. Через це тривалість поїздки за цим маршрутом не 10 годин, а 14 годин 30 хвилин. З Києва поїзд виїздитиме о 14.35, а прибуватиме о 4.56 ранку. Цей поїзд призначили на 21, 23, 25, 27 та 29 грудня, а також на 3, 5, 9 та 13 січня. У зворотньому напрямку поїзд виїздитиме о 21.40 і прибуватиме о 12.39. На базі військової частини 3039 Національної гвардії України пройшли одноденні збори начальників кінологічних служб і груп Південного територіального управління. Основною метою було закріпити практичні навички щодо застосування службових собак, теорії та техніки дресирування службових собак. Після теоретичної частини офіцери перейшли в тренувальне містечко, де кожен мав можливість на практиці показати набуті навички щодо порядку проведення виводки службових собак, дресирування щодо розшуку зброї та боєприпасів, мін і вибухових пристроїв, а також провести заходи щодо затримання злочинця. Виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Федір Барна опублікував попередній розклад авіарейсів з Миколаєва до Києва та у зворотньому напрямку до 1 березня включно. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Перший рейс до столиці буде здійснено 22 грудня. Вартість студентського квитка складає 750 гривень, звичайний квиток – 2400 гривень. Політ бізнес-класом обійдеться у 4200 гривень. Це була остання новина. Наступний випуск дивіться о 17:00.